Доброго вечора, товариство. Після Віталіка складно. Давайте, якщо що, то з поваги. Давайте поаплодуємо Збройним силам України. І всім, хто наближає нашу з вами перемогу, всім цим людям. Мене на тижні серед ночі збудила моя дівчина і каже: «Саша, ти хропиш». Добре. Я продовжив спати, але з відчуттям провини. Зранку встав без настрою такий. Я вперше від початку війни пішов в кіно на «Топ Ган» новий з Томом Крузом. Я весь фільм дивився, і ми з Ірою: «Отакі нам літаки передадуть». А і ще такі. Я навіть задумався, а чи по ленд-лізу не передадуть нам Тома Круза. На всяк випадок. Типу 59 таке робить. В кожного поважаючого себе коміка має бути історія про таксіста. Я недавно ввечері, майже вже була комендантська година, викликав таксі, і водій мені передзвонює і говорить: «Я перепрошую, ви можете глянути, чи біля вас там нема поліції? Бо мене пасуть». «Гляньте там всюди і передзвоніть, я під'їду». Бракувало, бо він сказав: «Я тут в засідці, бачу вас в приціл». Чому він рішив, що мені можна довіряти? Як він зрозумів: «О, типа лайф, то мій. Мій». Я собі так подумав, він глянув: «О, очкарик за мене, точно, будемо разом переховуватись». Колись я би не перенабрав, але зараз в мене в житті такі пригоди. Максимум кіт на клаву вискакує. Тому я перенабрав його, я кажу: «Під'їжджайте тут чисто, покатаємось». Він під'їхав, я заходжу скоренько в салон і кажу: «Давай, вони ззаду». Він каже: «Гуморист?» Кажу: «Є таке». Каже: «Давай я зразу розкажу, в чому справа. Я вирішив віддати машину на ЗСУ. Жінка була проти і подала про викрадення». Думаю: «Ого, нічого собі, оцю машину». «Ні-ні, то моя». А то мама жінки до нас переїхала вже 4 місяці. Каже: «Буду жити з вами, то наша її машина». Думаю, нічого собі, всім пожертвував заради таксування. Я вранці скролив Інстаграм, і там в сторіс, і це повідомлення: «Ця музика недоступна в вашому регіоні». В якому тут такому регіоні? Якщо ви про Львів, то я підписаний на Садового, я живу в раю. Що може бути заборонено в Едемі? А якщо ти про Україну, то Європа. Нам дали членство, ми кандидати до членства, тому я думаю, в Інстаграмі може бути регіон, де не грає музика. Якась. Я собі задумався, як нас підтримує Інстаграм, не до кінця розумію. Крім того, що блочить всі сторіс русофобні. Україні дали кандидата в членство до ЄС. Давайте поаплодуємо цьому факту. Я як кандидат наук дуже радий. Кандидати мають триматися разом. То мені так говорили, коли збирали бабки на п'янку після захисту. Будьте разом, так буде легше. До того ми були членами угоди про асоціацію з Євросоюзом. І то, як, знаєте, навчання в аспірантурі. Там теж не всі захищаються і не всі стають кандидатами. Але круто, що Україна стала кандидатом до 30, якраз рівно в 30-ку, бо всі добре знають, якщо не стати в універі кандидатом, то будеш слухати старих маразматичних професорів. Якщо не станеш кандидатом до Євросоюзу, то будеш слухати старих маразматичних диктаторів. Цей весь матеріал зараз для людей, які з кандидатським ступенем, якщо ви не розумієте, це окей.
Всі, хто захищали дисертацію, теж це для вас. Хтось і для вас щось робить. Ніхто не забутий, знаєте. Я просто задумався про те, круто, що нам дозволили в такі історичні часи пройти цей шлях без всякої бюрократії. Нам вдалося не бавити ніяких опонентів-рецензентів. Ми не возили на яхтах конгресменів. На дні міста не запрошували членів європейського уряду з промовами. Круто. Не треба виставлятися перед членами Ради. Там 27 країн. Я собі подумав, де би мала бути п'янка? В Кобліво на всіх виноградниках? Така велика. Я навіть собі задумався, то Європа теж має радіти, що ми з ними. Будуть собі нормально скидувати гроші з картки на картку. Якщо будуть чемними, ми поділимося дією. Вони носять ці документи в папці, напевно. Їх ще всіх треба перевірити, наскільки вони ненавидять кацапів, аби знати, з ким за стіл сідати на свято. А хто буде сидіти з Угорщиною? Дякую. Дружні держави. Дивіться, зараз себе ловлю на думці, що інколи на когось негатив виливається. Ну, якби ти так не хочеш, але все наелектризовано, і так виходить. Інколи це сплановано, а інколи доля підкидує тобі якісь шанси. Ми в одному супермаркеті купили протермінований сирок. І думаємо, от, то воно. Я не буду, трошки заволюю, аби не скомпрометувати цей магазин. Давайте собі уявимо магазин далеченько. Ми купили там сирок, і Іра вже планувала, моя дівчина вже планувала туди до них піти, віддати, посваритися, гарно провести час. Але щось пішло не так, я випадково з'їв той сирок. Блін, так незручно було. Вона каже, де сирок? Я, ой. Я дивлюсь на неї, я бачу, я її підвів. В такий часький час я підвів її. Вона, я дивлюся, вона руки опустила. Я зламав медіаплан. Міг, може бути, пост на Фейсбук гарненький. А я з'їв причину. Я вирішив її заспокоїти. Я кажу, не хвилюйся, все нормально, ми ще підемо туди, ще купимо протермінований. Візьмемо багато. Вона так дивилася, на мене дивилася, каже, а ти коли їв той сирок? Десь недавно? Я кажу, десь півгодинки тому. І як себе почуваєш? Кажу, нормально. Каже, погано. Слухай, давай більше нічого не їж, сядь і подивимось. Подивимось, може буде ще цікавіше. Цікавіше, чим в Україні. Гарного вечора, слава Україні!